бадьора і всього гучки. Господу помолимось, Господи помилуй. Господи, ти що божеством усе наповнюєш, зараз власть з людиною з'єднався, ти єдиний з двох будучи невидимим, вийшовши з пречистої став, видимий вигляд тілесного показуєш образ. Того вознісінню твоєму, прийшовши на нього, поклоняєш владиці, пізнавши Творця, молимо тебе, благословений ти, спасе помилуй нас. Господи, неосяжно твоєго провидіння, тайні, які дико проречена, ти прийшов дати знамення, впевняючи в ньому, показав світою божественне твоє вознесіння, наповнився радістю, і оновив людське єсєство, спасти бажаючи, благословений ти, Боже наш, помилуй нас. Прийшло просвічення, з'явилася благодать, і визволення настало. Світ просвітився, люди наповнюються радістю. Бог від півдня прийде, і святі від гори, переповняючи чаші. Співай, народи вітчизни, хвалуй славу, воссилаючи Христу Богу, щиро поспішаючи славити вознесіння Його. Господи, почув я голос твій, боявся. Слово очі, яким все сталося, безстрасне і невимовне, єдина іпостась у двох природах, прийшло спасти людство. Слава Отцю і Сину Святому Духу. Господи, бажаючи сповнити все, що повелів від віка, ти прийняв служителями тайні твоєї від усього кого сотворіння, від ангелів Гавриїла і від людей діву, від небес зірку і від землі гору, від пустелі ясла, від вод Йордан, якому знищив ти беззаконня всіх, спасе наш, слава тобі. Нема печалі на лиці Адама, бо в Адамі зодягнувся той, хто його сотворив, і явив себе всім, подобою його лиця, і до любові закликає, побожні зібрання, щоб одностайно співати, слава владико чоловіку любце, безмежне смиренню твоєму. Благодать спаса вилилася на нас, коли ти став видимим, несящим темряви обмани погасив. Тому світло лиця твого направ стопи нашим, щоб, ходячи заповіді твоїх, сподобалися тебе бачити, світло неприступне. Собезначальний син Отцевий, предвічний, невидимим єсіством, невідчутний на дотик, бувши в часі заради невидимої милості, описано твоєї плоті. Ти, владико, залишив нам величне зображення вознесіння твого на спасіння душ наших.